Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 22 січня. Дзигар з маятником. Один учений мав у своїй робітні великий стінний дзигар. Дзигар вибивав години врочисто, повільно і дуже голосно. «Це вам не заважає?» – спитав студент. «Ні», – відповів учений. «Бо я весь час ставлю собі питання. Що зробив за годину, яка оце минула? А що зробив за минулу годину ти?»